Україна ж мусить готуватися до нових наступальних дій російської армії в найближчі місяці, заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю американському каналу CBS News. Останнім часом і побільшало публікацій про потенційний наступ росіян на різних напрямках в західних медіа. Вони стверджують, зараз відкрите вікно можливостей для Путіна, та чи встигне супротивник ним скористатися. Як Україна готується до оборони та які шанси ворога? Про все це дізнавалася Олена Чернякова. Росія готується до нового великого наступу вздовж довгої лінії фронту, пише The Economist. Наступні місяці відкривають перед Москвою вікно можливостей, розмірковує експертка з російської зовнішньої політики у колонці The New York Times. А підтримка з боку союзників Києва виявилась недостатньою. Це і заголовка «Політика». Усі ці статті з'явилися в один проміжок часу – у березні. Росія буде готувати контрнаступ влітку. Про це заявив президент України. Знову ж таки, в інтерв'ю іноземній пресі. Тобто на західну аудиторію. Рівень загрози, каже, зрозумілий. Тож зараз найважливіше закрити потреби фронту, де ситуацію змогли, стабілізували сили оборони. Та Україна потребує західної допомоги. А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць. Нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю. У Росії оголошено нову хвилю мобілізацію з 1 квітня. Наше ж військове командування каже, ворог створює угрупування понад 100 тисяч. Така вірогідність є, що на початок літа можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Ми все зробимо для того, щоб максимально нанести втрати противнику такі, що ми зараз робимо, щоб всі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу в бій. 100-тисячне військо не варто недооцінювати, але згадаємо, для повномасштабного наступу у лютому 22-го росіяни залучили удвічі більше. І програли. Зараз під однією лише Авдіївкою вони поклали близько 50 тисяч солдат. А щоб взяти місто-мільйонник, 100 тисяч не вистачить. Питання не лише в людях, а питання якраз в техніці. Питання в забезпеченні, в укомплектованості. Тому тобто недостатньо на сьогодні зібрати 100 тисяч там особового складу, недостатньо їх навіть вишколити протягом 2 місяців. Тому однозначно, що для того, щоб загрожувати, наприклад, таким містам, як Харків чи Запоріжжя, потрібно значно більше угрупування. Тобто ми говоримо там про 250-300 тисяч. І то це абсолютно не факт, що такими силами росіянам вдасться захопити ці міста-мільйонники. Ситуація на фронті зараз складна, але на фронті вона не буває іншою, каже головнокомандувач Збройних сил України. На руку росіянам грає чисельний, снарядна перевага, резерви і тактика м'ясних штурмів. На певних напрямках щодоби наші підрозділи відбивають десятки атак, каже Олександр Сирський. На Донецькому напрямку ворог не зупинявся від жовтня. На багатьох ділянках фронту відбувається. І я не можу сказати, що ми там чекаємо якийсь новий наступ. Вони накуплюють боєприпаси, у них з цим немає проблем, їм допомагають їхні партнери там з Кореї, Ірану. Щоб утримувати статус-кво на лінії зіткнення, насамперед потрібні системи протиповітряної оборони та артилерія. При цьому важлива не лише кількість, а й технологічні зброї, каже президент в інтерв'ю. Зараз росіяни на піку своїх військово-промислових спроможностей. Тоді як Україна недоотримує зброї через політичну турбулентність, зокрема у США. Де в Конгресі застряг пакет допомоги на 60 мільярдів доларів. На обережний оптимізм у сподіваннях наштовхує хіба візит радника президента США з нацбезпеки Джейка Салівана. Я впевнений, що ми досягнемо плану А. Ми побачимо сильне двопартійне голосування в палаті представників за пакет допомоги Україні. І ми отримаємо ці гроші, як і повинні. Тому я не думаю, що нам потрібно говорити сьогодні про план Б. Ви знаєте, що час затягнувся, але ми працюємо над тим, щоб це сталося якнайшвидше.
Тож поки на Заході тягнуть, росіяни посилюють атаки і з неба, і з землі. Аби виснажити українські резерви, зокрема й кадрові, про необхідність мобілізації пишуть і західні аналітики, і політики, говорять і наші військові. Потреба в людях, вона величезна. Це треба розуміти, що кожен день поголов тягнеться ця історія з посиленням мобілізації. Вона просто забирає життя людей, які тут знаходяться, тому що їх не міняють, вони травмовані буває, не повністю проходять реабілітацію після поранень. Це втрачають із-за цього бойову концентрацію. Законопроект про мобілізацію мають винести на розгляд парламенту цього місяця. Але прогнозувати, коли з'явиться вже новий закон, неможливо. Бо має пройти певна процедура. Натомість, як передбачають у ГУР, Путін може посилити мобілізацію на Росії. Ми повинні провести якісну мобілізацію. Тобто оцей якісний склад, який має бути мобілізований, навчений. І це означатиме, що їхнє поповнення фактично ми зможемо знівелювати. І якщо перша частина, тобто питання зброї, це стосується наших західних партнерів, то друга частина – це все відповідальність, звичайно ж, нашої країни. Ще одним викликом для України є будівництво захисних споруд. Інженерні роботи з облаштування лінії оборони ведуть прискореними темпами – на півночі, півдні і сході. Цей процес, який відбувається, це гарний процес, чудовий. Тобто ми будуємо, звичайно, оборонні рубежі, але все ж таки самі по собі траншеї, вони нічого ні від кого не обороняють. Проти авіаційних бомб, будьмо чесними, ніякі оборонні споруди не витримають. Однак вони зашкодять наземному наступу. Які ще оборонні стратегії має Україна, командування своїх планів не розголошує. Та з огляду на ситуацію на фронті бачимо, ворог не припиняє натиску, а сили оборони чинять спротив і спалюють ресурси противника у бою. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна Марафон. Єдині новини.